У третій ночі 18 липня росіяни обстріляли місто Миколаїв та його околиці. За інформацією начальника військової адміністрації Віталія Кіма, по місту випустили 12 ракет типу С-300. Це снаряд, дальність польоту якого від кількох і до 200 кілометрів. Пуск відбувається з зенітно-ракетного комплексу, який є на озброєнні російської армії. Один зі снарядів влучив по території Миколаївського аеропорту. Ще кілька ракет зруйнували автосалон та бізнес-центр в одному з районів міста. Інші вибухнули на околицях. Віталій Кім говорить, що основна ціль ворога сьогодні – це залякування мирного населення. Приблизно о 3:10 ночі снаряд впав у 20 метрах від автосалону, розповідає директор Олександр Шеленгер. На цей момент на території підприємства перебував один охоронець. Незважаючи на те, що тривогу ще не оголошували, чоловік був у сховищі, а тому не постраждав. Був пошкоджений абсолютно весь фасад нашого автосалону. Зруйновані всі металоконструкції, які тримали скло. А також двері і інші деталі. На даний час ми будемо все підраховувати. Важко сказати, може щось можна буде відновити, але більшість, звичайно, потрібно буде міняти. Бо фасад тримається на чесному слові і тут тільки заміна. Олександр Шеленгер розповідає, підприємство продовжує працювати за попереднім записом на ремонт або обслуговування. Колектив майже весь на роботі. Конкретно цей об'єкт фірми раніше під обстріли не потрапляв, у іншого пошкоджені вікна. Ще один об'єкт, який постраждав від нічного обстрілу – торговельний центр, спеціалізація якого – сільське господарство. Тут продають техніку та добрива. Будівля потерпає від російських снарядів вдруге. Вперше це було у березні. Тоді постраждав фасад та стеля. Зараз, говорить Максим Савицький, представник власників, фасаду немає взагалі, безповоротно пошкоджена техніка. Людей в будівлі на момент обстрілу 18 липня не було. Вибух стався близько 3-ї ночі. Після цього вийшли з ладу усі камери спостереження. Враховуючи те, що ми у той же час чули вибухи, ми зрозуміли, що десь прилетіло знову близько. А це вже було в другий раз, коли ця будівля страждає від рашистів. Тому ми дочекалися кінця комендантського часу, приїхали сюди і побачили це. Лише згідно з нашим минулим і досвідом, то це буде близько. Сподіваємося на 100 тисяч, але здається, що буде більше на відновлення всього цього. Інші ракети, випущені цієї ночі по Миколаєву, вибухнули за межами міста. Нагадаємо, за весь час повномасштабного вторгнення росіян на територію України Миколаїв не обстрілював 21 день. Марія Савицька, Федір Бондар. Новини на Суспільному. Миколаїв.